Михайлові Пореченко віддали належне. За селянину в Донецькому аеропорту йому вручили антинагороду. Це зробила Катерина Мальдон під час прем'єри спектаклю «Трамвай бажання» у Московському художньому театрі імені Чехова. Активістка влаштувала антивоєнну акцію після того, як артисти вийшли поклонитися глядачам. На сцену жінку не пустили, тож вона кинула Пореченкову саморобну медаль із зображенням колорадських жуків та іграшковий пістолет із пропозицією постріляти. Я нагадаю, що в Україні порушили проти Пореченкова кримінальну справу за стрілянину в Донецькому аеропорту. Актор побував в гостях у терористів так званої ДНР та зробив кілька пострілів із крупнокаліберного кулемета «Утьос» по позиціях українських військових.